Раніца тут почалася, як звичайно. Павлова вибиває подушку, на якої сьогодні ночі бачила солодкі сни. Баламут ты, Ягор? Уношу поправочку. Походим сегодня суббота, самый счастливый день у нашей героини. Вот с хвилины на хвилину заявится ее дочка Юлия и зять Виктор. И она, выбиваючи подушку, как бачит, рыктуется до их встречи. Помыляешься, Ягор. Суббота и неделя самые несчастливые, может, дни. И у меня. Чакаю своих, чакаю, а не едут. Ой. Да я и не укрыюсь, правду кажешь. Люблю тишиню, спокой. Хорохоришься, покуль на своих ногах. Может быть, твоя правда, идти твою кочерышку. Але я ведаю одно. Ніколи не скардзіся. Пошкодовать не пошкодують, а поважать перестануть. Раз, два. Раз, два. У тебя что, своего разума руками махать? Ой. Да и чего ты так рано пришел, сусед? Лепш не доспать, чем переспать. Два. Недосып можно доспать, а пересып, а доспать нельзя. Хотя, качай мышцы. Хутко ж качить, сила потребна. Ой, было б что косить. Коров не тримаем, а траву в садах збить много силы не треба. За мной не заржавея. Дык гэты, на фон дров что росила? Отказалась от дров. Зусім чия? Зусім. Ой, смерзнешь одна. Что будет, то и будет. Ніяк у город намилилася на зиму. Ой, никто нас не чакає в тем городе. Это так, никто. Ну, пойду я. Иди. Исти. Не, ну ты не просто так пришел, сусед. Признавайся, навошно пришлепал. Ну, это, ну, у меня дров шмат, ну, много там, это, может, ты до меня там, чи я до тебя, Что? Ну, кажу, у двух цеплей пути, як там, притиснемся, это значится, прижмемся, ага. Ведаешь, что? А дай подумать. Так я ж про то є. Это ж треба. А ты про что? У чому братуєш? Старшиня сельсовета каже, школу не в забаве почнем курить. Будь это ведро, Павловна, на 3 зимы наперед. Ты чув такое? Ну, як ёсть. Ты зразумел? Обов'язково. Ой, а я ж дурында старая и погодилась. Ну, так и правильно. Ой, а почта прийшла ж домой, снедать стала. Ем и думаю, як гэта я, наставница, амаль з 40-годовым стажем, буду сидеть перед группкой и спальвать ее череве школу. Ну, землі ёсть, мається. Свою школу, разумеешь, сусед жених. Ну, так першой справой. Ой, иди домой, Ягор. Як ёсть обов'язково, зерня мається першой справой, а души нема. У кого? Ни у кого, а у твоих словах. Клянусь, грешек не ведаю, прямо, аби сказать, это ж стенки оглядают словы. Ты тебе все ровно бачу, сусед. Мне? Тебе,
Чудика усього 3 чоловіки. Иди ты. А я думал, нас ого, кольки. Ну, може, я не так сказала? Ну, все так, девчина, все так. О! Подберезовик, квас. На. Больше почувствовать не матчи. Ой, що ви. За подберозник дякую. Фу, резкий, добрий квас. Да. А ось уяви собі, ось представ, як нас, скажем, було не 3, а 100. Що тоді? Що ти думаєш? А я все одно у дворі Павловни топтався. Куди мені вже далеко ходити? Плюс до всього я трошки побач. А коли настроє, то это вже можна нечто і згарбузувати. Дядуля, ви що таке кажете? В яким сенсі гарбузувати? А у яким хочеш? Клась за столом, клась у городі, ходьте. Нас мало, але ми, як кажуть, у целяшках. А в городі душно. Ой, там ми не їду туди. Ну. Ви сторожил, дід Ягор. Напевно, у вас є свої прикмети, по яких ви визначаєте надвор'я. Ну, есть, конечно, обов'язково. А які прикмети? Ну, хотел покажу. Ось, глядь. Коли я з гэтага места бачу процілеглий берег раки, значить буде дощ. А коли не бачите? Ну, а коли не бачу, значить дощ уже йде. Цікаво, цікаво. Ну, побігла я. А за квас дякую ще раз. Почекай, бігти. Що? Справа мається. Важное? Ой, нема слова, яка важная. Ну, Поможи мне, прихожу мне письмо написать. не будь Не спешаешься? Не спешаюсь. А кому? Да к своим я никому не пишу, не отказываю потому что. Ай, теперь мало пишут, больше по телефону. А во что, и телефона нема? У Павловны есть. Вот, тут у меня папера, ручка, а конверт не обовязково. Вы жартуете? Як это без конверта? Вы что такое кажете? А тут близко, побач. Ха, я вже зрозуміла. Ну, коли зрозумела, то и молодчина. Дядуля, а на что вам писать? Сходите, ты скажите. Напиши письмо. Мне ж по слову духу не хапает. Ну, добре. А так я в окенце буду назирать. Як отреагує? Коли почне кулаками махать, Павловна, значится осади, назад. А коли усміхнеться і письмо моє до серця притисне, значить смело йти його у свати. Николи я еще таких письмов не размучила, как и без марки, и без конверта. Нет, ахвярую я такой беды. Свой конверт. Ну что писать будем, дед Егор? Эх, почекай. Дай собраться. Яна зрозуміє мене. Кто зразумеет? Полина, Полечка, 10 годов уж минуло, як пішла. А вы, молодости, мабуть, пригожим были. Ой, не було часу глядеться у люстерко. Так и поверил, по вашим очам, батюшка, просите. Напевно, девки за вами мужем бегали. Не усі. Не все. Не усі. Може, тепер хоч не відмовить. Так что, вам Павлу надмовила? Не может быть. Може. У нас час еще може бути. Хоча, по правді кажучи, я сам виноват. Коли ж вона на наставницю поступила, я її збочив, став в сторонку. Ну, хто вона, а хто я. А ось Ліска сама ліпла, а не підходила до моєї душі ні комплект. Дядуля, так про ваш роман можно написать. І чити. Правда?
правда, живий матеріал під ногами. А хто напише письмо, то он скласти не ведаем я. Ой, оце правда і так. А я дальше что делаю? А не будем ничего написать. Передумали? Давай, двоим. Не гадано, не чакано, заявится, а? Поставим Павловну перед фактом. Припром до стен. А то, что одному боязно. Под коленки отчуваю, затрясутся пальцы, затрымчают, зубы заляскочут. Ну, не ведаю. Я, в принципі, готова. Мені ж нічого не буде, коли що. А мне якраз подпорка потребная. Як би мовить, моральная подтримка. А то Павловна за нос хочет и так, и не. Питання ребро. Отказ тим же способом. Коли веришь чи нет, я же для своей Полины до зубного ж лекаря ніколи і не хотів. А сидите на тесте по двері по коридору. Я стерей тримаюся в этом поганому креслі. І бормашини не так боюся. Мужчині завжди жінчина потрібна. В любому випадку. Без їх, без баб. Ой, звернець можна. Слухай, а ти сама замуж збираєшся чи я? За кого, дід Ягор? Ти ж мене не сватаєш. Бач ти на її. Ти ж мене не сватаєш. А чого? Був би трохи молодежі, ще і тут туби. І не тільки ногой, але марить не шкодно. Коли ж тепер уще хлопці іміть дівку затягнуть у лову, а тое, що з гэта атрымліваюцца дзеці, то на школе не проходили. А потім расці дівчонка одна, ды разнось пісьмы па вёсцы, ды лаві косые позірки на вяскоўцаў. Дык мы идём? Пропади, ну пропади. Ідем. Давай. Але почекай мене тут, бо справа ж серйозна, не копеечна. Добре, чекаю, дядь Жаміль. Пастясати треба, дядь Ягор. Вась! Вась! Здається, Що вам здається? Раштовську забувши. Навошта вам раштоска? Кустик, один на голове той. О, кавалер той першей свежести. А може гэты? Что на гэты раз? Ну кажу, я так може як нарвав полісаці. І про маленький не ведаю. Ну а як же без света? Авторитетний будь же. У перший класс идете, что? Отрымливается, что так? Не, Копич, не было такого выпадку, коли я коли-нибудь письмо до завтра не доставила. Ну, девка, ну огонь. Роби, як батька. Хай снег, хай дождь, а я при виконанні. Розчоска вам здалась, як квітки. Ой, велика розкоша в наш час. Ку-ку! Наталя Павловна! Не чувать кості. Іду, іду! А куди ти дінешся? Я вам тут письмо принесла. Письмо? Так. Давайте я ну, давно не отрымливала листов. А я же у огороде была, траву рвала. Да не стойте вы на улице, проходите у двор, проходите. Прийти в якесь живое, на двох ногах. Письмо и привела на двух ногах. Еще сколько часу письма ходят. Недавнього. Ой, а это кто? Так это ж дед Ягор. Ой, и правда. А як это я тебе одразу и не признала, сусід? Ну так багато буду. Ой, а з нагород. Так маю
боїшся, не відсижуся, за спини інших не ховався. Ну і з якого ж випадку ти так прибрався, Єгор? Оля, скажи, давай, наперед. Дядуля, во что языка нема? Язык это значит мается, при мне язык. И что это я на самой справе стрефил? Тогда в молодости боявся. И теперь, отрывливается, проглянул его язык гэты. Эх, ой, Павловна, это при счастье можно. А ви що, лави не бачите? Та хіба ж я не запрошала? Ой, Запрошали. голова пошла кругом. Ничего не памятаю. Отчуваю, навальница худко почнется. Маланки зихотеть пошлось. И все у таким же вот порядку. Ось пляшка моего виноградного. А тут, Павловна, пошведшені дал знагород. Не з твоїх слонечників заявився, сумленно заробив. А тут у папці 15 грамот і похвальних листов. За бульбочку, за льон, ну і за коноплю так само. Ой, колись і льон вирощували, і коноплі. Ну, я пойду. Бачу, дядя Егорик, что идет добро. Що іде? Процес. У житті кожного чоловіка, неважно, старим чи молодим, настає такі період, коли йому треба сказати самые важные, самые головные, самые заповедные слово іншому чоловіку. Де ти ранее, Оля, була, годов 50 назад? Такий період наступив для дяда Егора. Поважанная Наталья Павловна, сьогодні. Мне нечто не одужится. Ой, Води! ой, Я зараз. ой, Я іменно. ой. А точно скажуть, не дозилай до весілля. Я читаю печеришку. Поїдь, рятуй. Ну, що буде добре, Павловна? Вам уже легче? Так, як ти? Ой, уже легче. А что это ты мне, Егор, сказать хотел? Дядуля, давай, звертаються. Чи ти? Ей, схупів! Не плач, зашов, не радуйся, будь що буде. Кажи худшей, ну раптом помру и не почую. Виходь за мене замуж, Павловна. Я згодна. Я назгодна. Сьогодні я принесла в эту хату самое головне письмо у своєму житті. Ну, віншую вас, Наталя Павловна і дід Єгор. Почакай віншувати нас. Ми ж ще не розписалися. А хто ще не розписується? Молодые, і ти його не жадають. Правильно, правильно. И мы будем жить в громадянском шлюбе. Главное зафиксоваться. Гроб понамацать, з якої будем вести обід. Ти коли переходиш, Павловна, а? Чи ти до мене? Ой, я прямо не ведаю. Розгубилася вся, отвар горить. Хотя нет. Тепер би це був тебе тут центр пуп землі. Чи будете менше раз розбиратися по своїх казармах, а? Ти про год помнила? А, то дрову я принесу. Ну не школу ж бурить. Яна школа пам'ятає тисячі дітей, десятки наставників. Там звучало стільки голосов у школі і раптом розвалить. На дрови я її. Я б не став. Але ж, Я все розумію. Дітей нема, а без їх школи. Але все ровно не шкода її школи, як і помірного чоловіка. Хоча, може, пробач Боже, і не кожного чоловіка так шкода. так життя ж, як лестниця у куратнику. І короткая, і все обгажене. А ти ще не їв, що? А це питання мені сподобається. Хоч їв, але не скажу. Жадаю поворушити з ківицями разом з тобою. Ой, ну я зараз, почекай. Коли ласка, коли ласка. Розмовляй со мною, Єгор, я ж ще чую. Это значит, коли Витька мой малый, узяв
с собой в лес. Ну, думаю, сальца пожарим на дубчиках. Смачно. Купил ему подшиванцу щитро в краме. Тут у нас еще крама была. Вот. Якраз по дороге. Ну, а с обеда, думаю, пляшечку винца прихоплю. Под сальце, да на природе пригожу. Вертаемся додому. А подшивались такие, кажет Полина. Папа купил мне щитро, а что ён пил, я тебе не скажу. Ну, чи не поганец малый, а? И тянет сегодня бодяется. То в Москву, то в Питер все летает. И все мимо меня. Ни кола, ни двора. Будовник коммунизма. Ты сперва себе хату побудуй. Анька пигалица. Та я хотя близко. Казав же Полине, давай третьего детенка заведем. Не послухалась. Тяжко, мовляв, навоз-то жабраков разводить. А ну, последнее и жильцо вверх пошло, наладилось. Промахнулись одним словом. Вот. Лиска, летит твой кочерыш. Один Бог ведает. Ну и что ты пораешь? Из меня дрянная проктозальница. Это ты у нас выученная. А что я повинна была сказать Егору? Прогнать, так? А может и так. О, вон, прыгнешь. И он же свой нам. Это я дурында старая. Что ты? Усё життя марила мыть ему кашулі, які ягони потом пахнуть, готовать ему смачную ежу. А теперь все это будешь робить ему ты одна. Так а давай вдвоих. Ранее мы Егора из Ушима маль не зауважали по этой линии. Ты про себе души? А теперь, коли постарели и мужов своих поховали, а дети стратили вёску з очей своих и нас уей. Так вось и про Егора вспомнили. Так, это так близко. Нам без Егора будет гора. Усё ж таки
у советский час, и он был один. А теперь зими его два сыны, и внук на подходит, подрастает. Ты куди это? Ліска? Я на що з глузду з'їхала? Я ще чого доброго руки на себе накладе. Хоча я виновата во всім. Я одна. Ну навошта нам Єгора ділить треба було? Навошта? Ліска! Ліска! А яна, кляча старая, на пришпі сидить. Ты про кого это? Ну про кого ж ще, коли нас у Шкірдюках усього троє? Разумею и споживаю. О, починаю переезжать. Куда это все кинуть? О, транки. Ой, прямо не ведаю його. Спокусив ти мене. Ну, да колись ще треба було. Перед Ліскою нейомка, соромно. От жили собі, як звичайні люди, як добрі сусіди. І раптом приспічила нам, а? О, Кашуля собі журналістчик брав до дня народження. О. А это чуєш? Портки. Ой, портки я у них попоходив, один Бог ведає. А это чуєш? О, галіфе. Колись фаршив, модно було. Вони мені у спадщину фінінспектора Жилки заставили. Жилка, что в Ленинграде, як там теперь этот город зовется? Помер уже давно, ведомо. Он, так ты, старый уже был. Так, что у нас тут? О, вот ты. С войска пришел у них. У Туркмении по песках бегал. О, песках капец, вытряс и далей, наперед. Тут еще увидел столеты, чаровики. Ну, ты вещь будто, но больше не зародил, за что все. А вот скажи, чему артистам, что в кине снимаются, выдают державные деньги, а нам, калашникам, ну своим тупой на працу, свое неправильно, несправедливо. О, это чуешь, капелюш. Ну, як это? Ажур? Єгор, я місця собі не знаходжу, а ти мені прокопяли муж. А ой, гаш, не пам'ятаю, користавши їм коліціні. Як же? А на пашпорті ти вчив? Опять приглядаєш. Ну, бачила його ж. Ну, у войску со мною циган один призивався, тещі ж я отловили гад. Так у його у воєнному білеті фотокартка була, де він з ровером стоїть, за руль тримається і гордо так глядить наперед. А за ліску не переживай, о чому це? Ще нам этого городского холоднику звали, цитокладній окрошку. Аня я цур не на зуб. Я в той раз заставився живий, розуму не прикладу. Это ж уже было, сука, с меня. Два дни не вылазил за угла. Видать, на стороне что ще не то ел, а на бедную Лиску переклал. А это, слышь, цацка. А, внучка Вероничка покинула. На-ка, дедуля, будешь меня вспоминать. Ты что, прямая? Не, Егор, не приймаю. Живете. Я жартую, але я серьезно. Сур'ёзнее не бывает. А что ты описала? Я тип твою кочерышку. Ага. Потому что я дергатаюся сюди спитаться. Ну. Перед Лиской неёмка. Загнется она одна. Я ж ведаю, что всё життя кохала на тебе. И теперь кохає. Память застається на веки. Тут некоторые ходили в городе веки. Ну, а я тебя кохаю. Ты что? Где эта середина золотая, мать тебе так? Ну. А ти не сиходь. Не треба сиходить. Як це розуміти? Ну, будем жить, як і жили. Ригор любить певність і конкретність. Ясно, Наталья Павловна? Не могу
ж я не бабушки какие-то шпешили. Нет, треба, как все было годно и высокородно. Ну, типа хотя бы по данности и верности. Ой, пробач, спитать хочу. Ну, питаю, важливо слухаю. Ой, а гэта, Ягор, я тебе еще як жанчина потрібна буду. А як же? А на что ж не мужик? Мужик я сам. І разом спать будем. Так про что ж ты говоришь? Ой, і не соромно тебе, Ягор. Ах, а соромно будет тому, кто в мои годы баб боится бегню. Тишей ти, тишей, тут Ліска почує, тишей. На, перебирай. Никуда я от тебя больше не пойду. Ой, і я, то так, то гетак, ой, то до тебе тулюся, то от тебе. Тулишься, кажешь? Тогда дозволь и мне до тебя притулиться. Ліска, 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 пробач мені, пробач. Я, напевно, здурніла на старість. Лишь быть нахабным вечером, чем идиотом раниться. Ви, тітка Ліза, я тебе чекаю. Ну чого стоїш? Тіні вже. Я не там, удвох. Сама бачила, як потягнув у хату. З гробу беременна, як мов. Овечку, і бувай здорова. А крошка, вон тобі, Лізка. Не хрущайся, тетка Лиза, это правда. А тобі кажу, твой батько вирішив жениться на Павловні і речти до її, а свою хату її Юльце віддає, поддажу. Юлька не ти, і вона не промахнеться. Зрозуміла? Ага, разумела. От ж ти, дівка, а хай би ти його ліки у город забрав, а хату продала б сама. Тобі ж кожна копійка в городі не лишня буде, а? Я подумаю, тетка Лиза. Свои люди, разберемся. Дякую за информацию. Оживляй своє. Що ти там надумала? Давай. Дякую. А крошка, мать твою, дай поспать чуть-чуть твою вечерышку. Ты, Лизка, Лизка, ты вот там накина боялась. А, не стой, кажу, перед дорами. Не гуляй по шкурочке, понимаешь? И ты охотник. Тата! Да это я! Ты чем ты там тебе занимаешься? Ты? Папочка! Татулечка! Чёрта вспомнишь, он тут, як тут. Я приехала! Пробач, що так довго чекала мене. Чи ще ж ти задушиш? Як я тебе люблю, Тата! Как ты только ведал! Так пенсия сдаться ж тебе далеко. Это песня! На что вы тут, Тата? Хоть ты ж меня и мало потребуешь, хрущить не буду. А ты все ж таки ханарливый и пригожий. Анька, тебе ж 30 годов, а ты все такая ветреная, ну, прямо дитя. Ну а у кого ж я повинна быть? Иди ты. Признав. Хтось себе пусти, а хтось молодчина. Ну ты где тут у тебя что, смачненькая? А Люся у матери, та тоже два, видишь, простыденники с ксенокосу. Як накинется на шею, давай целовать, молодости ж, я думаю. А у кого ж я повинна быть? У тату, маму. Ты, Лев, скажи, откуда ты взялась? Ой, а ось і взялася, а ось і з'явилася. Проездом чи як? Шаленым ветром занесло, бабуля. Ой, Уяви себе, это ж подхопил меня ветер и понес по городам, колесах.
не опустил в наших шкирдюках. Хоп, мягкая посадка. Пробач, я на лягці. А чого ж так? Зірні на вулицю. Іди ти. А ти як думав? Чим ми горші інших? А я не чув, як і подкатила. Би кошка подкралася. Машина супер, батя. Это ж не трактор ученичный. Так что сбирайся. Куди? Что не здогадываешься? За тобой уж приехала. Идешь внучку нянчить. А хто ж їх буде нянчити? Кого их? Ну, девок моїх, Аллу і Лізку окрошку. Добрый день, добрый день. Потім я гордо робим. Пошля, поговори з дочкою, поговори. Ну так что? Может, я вам пирожко делаю? Ти, я ж говорю, чого у город зовеш? Ну так я и кажу. Будешь внучку нянчить, сказки ее рассказывать. Казки. Так, сказки. А самі з чого? Ну, як тебе розтлумачить, як ти зрозумів? Ну, мені ж буває праця у вечірній час. Малую, щоб не покинеш. Ну так а мушленник казав мені той раз, що за що у дневну смену працює. Нема його більш, нема. Розуміло. Ось і мачі твоя така ж була. Одночасова і ласкавая, і... І що вже? Ну так що? Эх, Анька, Анька, кулеметчица ты моя синевокая. Была б молодейшая, дорогу крапивы, да так от хвоста бы, а? Такого мужа позбавилась. Це наші особисті справи. Особистые, ну. А батюшка едет внучку нянчить. Да ён страшная мне, коли ти хочеш кедать. За кожною спадницей бігає. Мой шарик так само за кожной машиной бегает. Але гэта что не значит, что не догоняет садится за руль. Хоче почти. Ну, поеду я, послужу казочником, а ты на наступный день нового Леонида приведешь, а я куди? Попітюще місце, тата. Може, 2 покої? О, як же, палац. Ну, Ну, у тесноті не укрыте. да почекайте, почекай, не забегай наперед. А за той же час, что я у городе буду, тут же ж у Шкирчука, хата моя розвалиться, студня прутом запливе. Достатково ж пожить всього нічого, і все, бувай хата. Ну, є тут же батьки інших ніг. Живуть. Я не живу, а гнездо помирає, ветром по полях розносить. Тата, ти що, 100 годов на це не жити? А кольки ответено, столько и протягну. Пробач, подумала, сказала, не подумавши. Слово вылетело, да и добро, не верю. Да и не привыкну я до городского жильца, Анька. Я разбираюсь со своими справами сама. Кашку я, кажется, сготовала, сама и ешь. Ну. Тем более, что в моем житті наступают зміни. Так. Ну. А сколько же ты готов, Вероничка, что она без сказок не может? Шмат. У сям'ї женщина тисне на газ, а мужчина на тормоз. Щеплення можуть бути тільки діти, я так розумію. Розумій, як хочеш. Я коли один застався і про алкоголізм пройшов, але своєчасово одумався, за голову взяв себе в руки. Ну, випиваю, не без этого, але меру ведаю. Научила жильцо ведать меру. Ну. А косу на то, що на виду місце тримає. Ретую чи що? Ну, а якую ж? Так это не моя. Ага, зрозуміла. І косу старі купили, одно махай. Да нет, тут как бы другая история. Ночью не тепло на самой справедливости, Бог его не дает. Цікаво, цікаво. Ну ось уяви собі. Ночь, тишиня, чутно як муха спить на подоконнику. І тут раптом смерть косой. Що каже дед? Собирайся. На таку чути усів, попить небо коптить.
Нема з тебе, каже, користі. Градки не полят, с бабами не спишь, так что давай музейчик в руки и потупали. Сам думаю, ну, гляди, с тобой ж больше не будет. Наш на телебачении теперь поглядишь, стреляют, болтуют, жах один. Ну, думаю, гляди, горш не будет. А пошла ж надумався, куди это я собрался? На вашу. Успомню я ті твою кочаришку. Я ж на чарже стою в больнице в городе. Мне ж хрусталик повинен поменять на ее порту. Вот, катаракта мне лежишь на эту голову. Ну. Да и потом у крама ж теперь столько всего смачного. Куди я до всього этого попруся, а? Треба ж, хто не допив, да не доїв свої часи наверстати. Ну. А ось як побачила, тут свою дулю. Ти турнув погано. А косота прав. Як бачиш, живи. Складно. Ну да ладно. А по голосу хіба не познал кто? Думаешь, бабы разыграли? А то! Да виды не подают. Ну, хотя, признаться, не умеют голоси подроблять, особливо окрошка. Але як би там не було, мені залічилося. Ну, і смерть прогнав, і курить кинув, раз і назавсюди, як кадарезу. Ну, во що б курить кинув молодчина. Так береш мене приклад, за їм далеко ходити не треба. Ну добре, я подумаю. Ну, правда. Тата, а спал он тебе серьезно що? А ти як думаєш? Я? Ну так, ну. Ой, не ведаю. Эх, а наводница, видать, обошла стороной наши шкирдюки, а тени. Дайте меду накручуся, колбасы навешуся, навинай наши шкирдюках не чула. Что еще за новина? А здогадайся, Уже показала буде веселье, ти так? ну тебе, без Єгора застаємся. Я, а ось так, усьому коли-небудь приходить конец. Ой, неподобно, как помер. А для нас і помер. У город отъезжает, назусім, а то як же. Ой, не казал, не збирався быццам бы. Это в цирк можно поехать и вернуться, а я назусім. Ой, не дури, Лиска. Ты выйди, глянь, машина у тебе под носом стоит, а ты ничего не чуешь и не бачишь. І правда, стоїть машина каля Ягора. А кто тогда Ягор? Кто? Алька? Алька! А то ж стоит и курить. Ой, а я иду мимо. За батьком, каже, приехала. Як машина? Тетка Лиза питає. Ну что сказать, ну пригожая ж блескучая. А я де купила? І як заробила? І хай з'їжджає Ягор. Може, йому там у городі і лепш буде. Де? У Аньки. Ну, раз яна прикатила, то я є у кого ж. Ой, чує моє серце, Ягор там довго не протягне. Од нуди помре. Ой, а він же й речі принес свої, такі-сякі, а ось у мішку стоять. А в його що? І речі всього один мішок. Есть і другі. А кому другі понесе? Тепер, видать, нікому. А ведаєш, Наталья, а я і рада, що він отъезжає. А не тобі, а не мне. Как нікому не було видно по справедливости. А що, скажи, Ягор тебе повинен був, Лиска? Що? А тебе? И он сам вольно выбирать, не дитя. И дай Боже, женщин, никто на шею не вешался. Навеш 100 грамм.
И что теперь? А теперь мне шпирать хочется. Давай. В саду гуляла, кветочки рвала, в саду гуляла, кветочки рвала, кого любила, причаровала. Покатил, свитавшийся я был. Кветочки рвала, кого любила, причаровала. Ой, покатил, причаровала, сердца и душу причаровала, сердца и душу, теперь до тебе ходить я мушу. Тут ее не дорога. И капелюш забывся, а як він там у городі без капелюша буде? Причаровала серця і душу, тепер до тебе ходить я мушу. А что это у вас тут за свято такое? А у нас кожен день свято. Хіба нам бабам много треба для радости? Зрозуміло. А ти що не поїхав? Чи вернуться вже поспів? Ну ось, ліски під вишнями у огороді все викосив. Завтра у себе викошу. А де ви там себе? Тут? Чи там? А як хочеш, так і розумій. А скажи лісу в опошну чергу, все, гвалт. Так і знайте, який ще гвалт був би. Ой, ти можеш. У Москві і то я відлічилася. А це коли? Ой, сама забула ще коли. Давно було, давно. А, это до Ленина в мавзолей на споткання ходила. А что ж я не милиционеры? Ты так думаешь, меня в мавзолей не пустить? Кольки часу простоило в чарже и не пустить? Это коли меня к передовую доярку в делегацию на поездку в Москву включили от района. А бабы что-то наши мне заказов надавали. У нас же ж не две бабы было в Шкирдюках. Много, ой, много. А купила близко трусов. Купила аж 20 пар. Тут же ж ничего нельзя было достать. А милиционер в походе не пускает. Сдавай, женщина, свою турную камеру захования. А че я тебе тую камеру шукать буду? Хотя ж признаюсь вам, мы же проходили мимо той камеры. Я ж вирішила сэкономить 15 копеек. Ну ти не дурная баба. Ой, да ты что, роблю? Кажу, окружайте меня бабы. Окружили, значит, сопли наши бабы. Некоторые мужики так само. А я ты вообще трусы, столбочек я надела. Так мячиками укатила, что А милиционер что ж? А что? Зашвырялся, ты вернулся. Телефон мой, здається. Почекайте хвилину, що я зараз. Ось так, Ліска. Ось так його. Ось так, Ліска. Ось так його. А розклоняй, я йду по ковру. А як то? Ну, я иду по ковру, мы идем по ковру, ты идешь, пока врешь. Ой-ой-ой, гляньте ви на його грамотний став. От Павловни, певно ж, набрався. Я ж учився. Что еще не ела? То і що й ти. А я думала о крошке. Ну і падла ж ти, я год нахабник, безсоромник. Їдьте твої качалешка. Добрый день, дед Леон. О, низкий поклон, Оля. Добрый день, тетка Лиза. Ти що вже, називай яку ще окрошкою. Не маю права, я ж не виконанні. Так, молодые люди, вам, як завжди, програми ТБ. Так, что у нас далі? Газ, значит, выписала. За свет заплатила. Квитанции кладу на стол. Разбирайте. Дякую, Оля. Было за что? Ну, добро, поеду я, а то мне что-то на привёзке объехать. С Богом, Оля, с Богом. А, забыла ще сказать. Школу буду не будешь. Ну, не будут и не будут. У нас питание с дровами уже вырашено. У кого і вирішено, а у кого і ні. Передайте Павловне, и она будет радоваться. Да, побачення? Да, побачимо. Это ж треба, а? Ну, школу на дрову
Ты дров ты кулешь, не януйся только. Ну, не лез, полоса пирожков. А раптом пойдем овеш, а? Бываешь отсюда на щеке листа, а? Бывает, еще бывает его. Ой, частуйтесь. Пирожки с капустой. Ой, кто любит пирожки с капустой, а я не скажу, что... Школу чула, бурить не будуть. Чула, дякую Волі за добрую новину. Ну, это ж как не поштовел воля, то мы бы забылись, что на нашей круглой, светлой и грешной земли есть дети, Витьки, Митьки, Шмитьки. Была бы у меня такая дочка. Ти про кого, Єгор? Да нет, я так, про свое. Все я не думаю. Але ж свое, есть свое. Не кажи Єгор. За тих шитків, за той школи і народить більше не було коли. А у моего Петра род добрий, моцний, не п'ющий, роботящий. Ой, що життя шкодую, що не народила більше. Частуйтеся, як вам мої пирожки? Ой, смачные. Ну ти ж ще не покаштувала, кажеш смачні. А у тебя все смачное, хлущить не буду. Ой, скажеш так само, Єгор. А я это вчора лягла спать. Кручуся, верчуся, мужа чекаю. А потім вспомнила, що одна живу. І заснула. Потянула меня не домой. Ой, туди не спішайся, Єгор. Туди поспіємо ще. Все могилки вышел, усе, с повинной почав. Усіх, з усіми повітався, всіх привітав. З ким у пошані був, тому поклонився. Усі наші шкірдюки туди перебралися. Сини до дошки тепер такі помники ставлять по бачках, о, як живі люди на їх, які не помешані. Мішка рудий стоїть, оборомок у кепці, усміхається, а сам обычай не ведає, що й помер. А я на ночь не зашчепляюся. А раптом. Хавошка з Наталією лежать побач, як жили по сусідству, так і лежать. Песня ж Хавошка, здається, пішла. Я на. Хавошка. Ну що ж, Бога просила, притримай мене, миленький, поки серіал не скончиться. А коли смерть почула, то вже Наталью просила. Не видумляю, сама чула. Догреть, Наталья, а коли я помру і не поспею догреть, то прийдеш до мене, ти розкажеш, як ще, чим ще скончила що. Ось. І хата от її стоїть, нікому не потрібна. Тут комусь бульдозер подгонять, да зрівняють. І подушки на ложках стоять, нікому теж не потрібні, не крануті. Тремтиш над усім, царапнуть боїшся тую хату, що, а з собою ж не забереш. А ти про що? Ну вот, кого ж ты она померла, да поклали подушку под голову с соломой, ну, а хорошие покинули на ложках. Вспомнив я, як у Хавошки холодильника стягнули з хати. Это ж треба так не пошанцевало. Кому? Кому? Злачугам. Ну, выставили щены с холодильника 3 слоики с горелкой. Думали, узвар. Ну, пока Наталья с Хавошкой сериалы своим захотелось. Ну, холодильник той за 8 километров от наших Кирдюков загнали. И шагал за 1 слой. Ось уже попоплявались рабовники. Ой, так оставалося, треба вміти. Ой, крижана их нема, господи. А в городі що робиться? О, я б у городе не жил бы. Не культурные, потому что там люди. Ну той же ж раз, як був, со мною ж ніхто не повітався. Я всім добрий день, привітай мене, беруть на злом голови. Ой, я ж там еще просумная. Я на Дольчому районі був. Коли это? Ну, ночью, коли мы спали, же не бачили. Не злі мене, мені вже труп понімається ховати. Добре, жартую. Йося ще місце. Ну, крутый ты наш. Ти маєш рацію. І в больниці треба було показатися. Ну що ж, нема коли. Був там дід один, підходить. А у нет. Ну так ось, дід гэтый був. Ти каже, доктор, мене, каже, після гэтого діла, ну, що тепер по-науковому сексом називається, у ушах звуть. Без сором не
як по-моему, сексом називали. Каже, в ушах звуть. А геть, отказує доктор, довгі протягли аплодисменти. Радуйтесь, бабы, что у нас есть своя маленькая тихая вёсочка. Пригожусь какая. Бог нас не покрыйте. Але не все это ценят. Ти мой любимий куточок звичайний, знаю, ёсть на свете лепшая земля, толькі моє серце вибирає гэты, калі яго цісне смутак і журба, толькі моє серце вибирає гэты, калі яго цісне смутак і журба. Я сорву пролеску раннею весною, даль засеребрится ранешней росой, опьянить обниме белый свет чаровну, приголубить ветер свежестью лесной, опьянить обниме белый свет. Не пей этой воды, застоялась она. Упала на живу, там я пью. А коли сдохну, отручуся, ради которой потешится, сволочь. Ты откуда вся такая? От верблюда белого. Я серьезно пытаюсь, что за музыка тебе? Ты что, дома не ночевала? А можно сказать, что из лета? Нема мене больше дома, як тобі це подобається? А ну, почекай. Ленька випроводив. Все мої речі на 10 штук лицовку виставив. На Леньку не подобно. Самостоятельный мужик сдается. А мені не здається. Догулялась, моя хорошая. Довела человека. Хоть ведь кныкать. А давай, я пьешь, все рассказывай. От меня все одно ничего не утоишь. Я бігаю. Ну? Ще ложу я покахала. О, а я ничем, не пье, не курь. Не можу розтлумачити. А ще ложу наоборот. І п'є, і курить. А я його покахала. Обіцявся своєю розвестися. О, да не лес больше дров, ну. Шукав він мене тата. А я ведал, я отчувал, что у тебя все так кончится. Гуляка! Леонида не видала. Гуляка, вот и домоглась своего, моя хорошая. Успокойся хоть ты. А Вероника, внучка, что, ее выпроводил? Я на зим засталася. Сама членик не отпускает. З продуктами з бери. О, разуменно. Але ж не может так тебе просто Леонид с квартиры выпроводить. Так ти-то і справа, що може. Ну так отсуди, подай на свои метры. Йому ж мать подарила квартиру, я ж не ведала. Подарунок же есть подарунок, його ж не забереш. Закон моєго боку. І я засталась. Коля разбитого корыта. Разумела. Да что далее? Буду проситься назад у свій інтернат. А кто? Бери ось нашу хату, ты живи. Так само скажеш. І поміж Павлу моє крошку на лавку сімки лузать, так? Эх, життя бляшанка. Павло на нас, на жаль, этому в школі не вчила. А до мене чого приїхав? Та кого, тата? Мені ж нема більш нікого. Ех, Егора вам ще буде без Єгора. А коли мене не стане, до кого приїхати? Таточка, живи довго.
На машине прикатила, что ж ты не шубу с собой. Одна беда не виходить. І іншу з собою приводить. Разумею. И что будем робить? Спочатку ремонтувати машину. В аварію трапила. Пошла тебе ремонтовать обовязково придется, Анька. Витька, не знашовся часом. Ти не відказуй уже довго. Ах, и шалопутный, ну и шалопутный. Ну что ж, пошли пешу. Ну, а кольки ж туди городка того? 5 кілометрів ніяких. Это тебе 5, а мне вообще 15. Ну, сниму гроши, что на смерть собрал. Такой беды. На лаве ему долго лежать не буду. Свет не без добрых людей. Дякую тобі, таточка. Як я тебе люблю. А твоя где? Что сказала? Полона тебя питаю. А, ты тут где сидишь, Витюсь? А тебе что треба? Что? Уже и зайти нельзя? Кубка паркану сидит тебе на рублевце. Иди ты. А ты откуда про рублевку ведаешь? Бачила, як люди живуть, не слепая. Да что ты еще бачила? Ой, гляньте ви на його. Грамотний став. От з ким поведешся, того і наберешся, так? Ні, не так. Як кажуть, все життя вчися, а дурнем помреш. А тим, що з рублевки ти не зайздросť. Яны, може, нам зайздростять. Было б чому, рано вже зайздростять. С нас маленьких и неприкметных, и потребований маленьких. О. Анька, ти що, приїжджала? Была. Не ж ти вона на гэты раз без машини? Ти вже наїздилася? І куди это вона тебе водила? Присядьте. Я й постоять не стану. Присядь, говорю. Мужчина, А я постою перед тобой. жабок, что за гонор такие? Давно хотел с тобою поговорить, Лиска. Вельми давно. Може, навіть з того часу, як на Поліні женився. Пробач, що так все отрималося. Як это? Ну, ось так это. Не глянулася ти мені. Хоч не дурний ж бачив, що ти до мене всім серцем вгорнулася. А душа не прямая. Ось яке, оказывается, буває в житті. Тепер я не дивлюся, як пару бачу у городі. І он крокодил, і на пригожуні, чи наоборот. Хоча далеко ходити не треба. Хіба ж у нас з тобою не так було, а? Хіба скажеш, Поліна пригожейша була за тебе? Не мне пора уновываться. Ну, ты пригожей, не перешу, и душа у тебя больше мягкая, ты у працы больше тягорита, а душа не прямая, хоть еще. Если раз не хочешь выбирать для душа. Быццам бы я не ведаю, як усё было. Ой, что ты ведаешь? Шмат чаго. Ой, ни черта ты не ведаешь, ни на грам. Тому ж не на месяце живу. Коли Павловна поступила на наставницу, и она тебе обновила. Кто, мол, я, а кто ты? Так? Так, тому й мовчиш. Да сам я хочу, сам. Зрозумів становище, положення. А тут Полина под руку повернулася. А виходь за мене замуж на злощущим ворогом, так? А ти ведаєш, я не можу тобі розтлумачити, як що я тривалася. Ну, молоді ж були, хіба ми надовго так далеко заглядували, а? Ну, провів, правда, Поліну, поцілував. А по шаріки вирвало, що виходь за мене. І вона одразу погодилася. Видать, поцілунок той вельми смачно наказався. Ти угадала. А чому ж мені не провів? Може б і я тобі поцілувати дозволила? Не сошлися, подобно зорки, не сошлися. І чо?
Чого ти домогся його? Не було у тебе щасливого сімейного життя. Хіба ж ми не бачили? Супроть слова ти не мог сказати своїй Поліні. Крик стояв на всю округу. І вона сказала біле, а не чорне. Значить, це біле. А ти видиш, я не потім і пристосувався, думав, що так і треба. Білоруси ж навогулі такий народ. Посадили його на дошку з цвітом. І він покрутився, повертівся, а потім рукою махнув, може так і треба. И мой мне рота не давал раскрыть. Им бы с твоей Полиной сыштись, а наши шкирдюки еще правее разбеглись. Ой, добро, что их детей много не народила шмишкам своим. Один сын, и то и не пудно. Правду кажут, яблоко от яблони далеко не падает. Пробач, Ліска, не льос. Дякую. И это все, что ты хотел мне сказать? Ось що. Можно тогда? И я признаюсь. Ну, коли ласка, слухай. Кольки живу, увесь час думаю, якой бы я щасливой была с тобой, Егор. Ура! У меня делать 2 новины. Якой почнем? З доброї давай, Оля, з доброї. Так я не обед всегда кричит Егор. Ой, не вставляй, Оля. А я пусть эту телеграмму достану, та я видео первая новина. Вам, тетка Лизавета. Мне? Вам, з Москвы. Ой, Боже! Подойди ближе. Ніяк не мою мавзолею вспомнили. Ну, не ведаю, вас запрошають на передачу «Чекай мене». Сын знайшовся. Де? Там скажу. Ой, як добре, далі Бог. А чи треба? Уже й привикла тут з вами, а то явиться, виявляю за руку і потягне в агрогородок. Ваш кассу, ваш жить негодник не дасть спокойно. Ви що, не рады? Якая ж маті не зрадується? Для кожної ж маті її син самий ліпший син у світі, який б не був. Ой, он пригож у вас. Приїжджай, Володька, приїжджай, синок. Тады распишите сейчас и отрывайте. А другая телеграмма. Вам, Павловна. Мне. Можно я прочитаю? Відомо, Оля, читай. Поважанная Наталья Павловна, с днем народжения вас! Живите и далее так открыто для людей, и живите так, поважанная наша именинница, как вы могли еще вельми долго похвалить кожный прожитый день. Зычу вам шмат здоровья и великого светлого кохания. Ваши учни. Іди ти, давай сюди. І правда ж, а я зовсім не забила про свій день народження, коли ж Єгор голову задурив. Ой, валіться, ну. Валіться, що на Єгора. Єгор витримає. Ось так, мої родні. Ну. Тато, ти що, одразу на двох? Так, Анька, одразу і на двох. Безвиходна ситуація. А витримаєш? А інакше не, коли один мужик на все село ячить твою качаришку. А нам без Єгора, будь Єгора! Поважаемые глядачи, сегодня в вашей уваге была представлена премьера спектакля «Попеща Василя Ткачова на все село один мужик». Роли виконували Єгор Сергій Занін, його дочка Аня, Олеся Занін, почтальон Оля, Наталья Карпеня.